Дитина задихалася, говорить згорьована мати Олександра Сірман, коли її доставила карета швидкої допомоги до райлікарні. Жінка благала про допомогу, та через лікарську халатність і запізніле оперативне втручання хлопчик залишився інвалідом довічно. Сталося у 2000 році така трагедія. В 3 роки, 3 місяці дитину спазмувало, і мені в Ворщові зробили трахеотомію, от дірочку в горлі дитині, от шрам є тут дитині. Порізали руки, ноги, і дитина впала зразу в той день клінічну смерть. І ми визивали з Тернополя, з реанімації сусінського, того лікаря. І в неділю так само приїжджав Дубчак Омелян Петрович, вже мені дитину майже транспортабельно брав тяжку, що взагалі була тяжка дитина. Таке мені це не так зробили. Це я вже 7 років його возила по лікарнях, що він став з клінічної, з клінічної, рухи, ноги відновилися, а розум не відновився. Зробили в горлі трахеотомію, дірочку тут чи трахею, як вони говорять, може я неправильно говорю. А що стало, напевне, грипа і сильний, Тобто він захворів на грипу. Лікарів ще визивала в 6 годин ранку, лікарів наше до 12 години могли доправити. Так. Лікар прийшов, сказав, нічого страшного. До 12 години дитина моя почала задихатися. Він приїхав, каже, попар ноги. Я попарила йому ноги, він вколов, від спазму, щоб йому зняти спазм. І відправив мене в Борщів. Я приїхала в Борщів за годину. Дитина вже задихалася і кричала: «Мамочко, рідненька, рятуй мене». Заким зробили в 2000 році, це сталося. Заким дитині зробили в реанімації трахеотомію. Але яка та реанімація була в 2000 році, ніяких ні апаратів, ні нічого не було. Бачите, що вони йому зробили дюрочку, щось пошкодили, кисень в голову не поступав, і кора мозку вмерла. Серце працювало, а легені не дихали. Так як я проста мама і розумію. І вже моя дитина, як я прийшла за півгодини до своєї дитини в операційну, моя дитина вже не реагувала, ні нічого не говорила, тільки трубка стирчала ще не тим діаметром. І ті лікарі, це якраз була Великодна п'ятниця, такі були безвідповідальні. Сьогодні хлопчикові вже 18. Дитина не говорить, не ходить і потребує постійного догляду. Батько покинув сім'ю. Мати Олександра усю себе присвятила хлопчикові. Сьогодні жінка скаржиться на відсутність підтримки з боку соціальних служб району та звертається з проханням про допомогу до усіх небайдужих людей. Пенсії, яку отримує хлопчик по інвалідності, вистачає, за її словами, хіба що на памперси. Особливого клопоту додає жінці той факт, що кожних півроку їй доводиться поновляти документацію, щоб отримати пенсію для сина. Хоч в усіх медичних документах зазначено, що інвалідність є довічною. Олександрі доводиться по кілька днів ходити по кабінетах та терпіти бюрократичну байдужість. На все це в жінки не вистачає вже ні сил, ні часу, адже на утриманні Олександри ще й старенька, хвора, 75-річна мати. Я живу в Озеряних вже 10 років, мені ніхто, не мені, моїй каліці ніхто не приніс ні Николая, ні памперса, ні таблетки. А йду в лікарню, я кричу, плачу, за 15 років їдуть по прямою хату лікарі. Чи в мене ще дитина була трохи менша, бо було 3 роки, 3 місяці, як це сталося, то я рахую, що якась лікарі йдуть, і неврологія, і психіатрія могли мене закликати, сказати: «Сірман, приїхала перевірка, приїдьте з дитиною і покажіть, нехай хоч були би подивилися, і нехай були би хоч давали мені, без нервів, без емоцій». Оцю групу, цю довічну, напевне, думає, що чиновники нехай переглянуть закон і нехай спростять той, закон, який дали за півроку, щоб дитині дати, щоб я мама доглядала, бо я ж не маю як вийти. Як я не вийду, то мені вже ніхто руку помічі не подасть, бо до мене ніяка соціальна служба не приїжджає, бо я вроді нормальна мама. Як допомогти родині? Питання наразі залишається відкритим. Нещасна жінка намагається привернути увагу громадськості та суспільства до цієї проблеми. Адже від її вирішення залежить не тільки доля її сина Івана, а й багатьох інших, кого спіткало таке ж лихо. Сподіваємося і ми, що біда сім'ї Сірманів не залишить байдужими тих людей, від рішень котрих залежать долі людей.